I play like one game when I come. Я вже встиг зіграти одну гру, мені дуже сподобалися гравці, чудові, і я дуже сподіваюся, що я допоможу їм перемагати у матчах. Win the games. When I come, my first impression. Коли я прийшов, моє перше враження було таким, що цей клуб хороший і професійний. Це мені дуже сподобалося, саме тому я тут. Very much. And that's it. Yeah, I heard. Я чув про Ворсклу багато хорошого, наприклад, те, що вони грали у Лізі Європи. Я вважаю, що це дуже високе досягнення. Крім того, я знаю, що Ворскла один із найкращих клубів України.